вступати. Артем Пушний – киянин. У свої 15 він свідомо відмовився від столичного життя, аби стати курсантом Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Мої мама і дідусь, мої батьки були дуже раді, ну, але це була насправді моя ініціатива. Мені дуже сподобалась військова форма, не знаю, військова дисципліна, військовий обов'язок, долг на русском языке. Ну, ось якось так. І ще на середині 9 класу я вже знав, що я приблизно знав, не буду брехати, що я буду сюди поступати. Захищати Україну готується і кримчанин Олександр Любанчук. Його надихнув приклад брата, випускника цього ж ліцею. Хлопці мали можливість порівняти життя своєї батьківщини до анексії півострова і після, розповідає батько курсанта. Тому готовість стояти на сторожі цивілізованих цінностей батьківщини. У нас старший син ще учився, коли пройшли ось ці події в Криму. Він з зимніх канікул уїхав із нормальної країни, а на весенні канікули приїхав уже в країну анексовану. І от я стояв на пероні в Джанкої, зустрічав його з поїзда, і, звісно, ми написали письмо, там, що зв'язь тоді працювала, позвонили, щоб їхав по гражданській формі одежди. Коли він вийшов, виходив з поїзда і вискочили, як чортики з табакерки, ось ці зелені чоловічки, і стали по, через 10 метрів. Он, человек, уже полгода привыкший к военной форме, он был ошеломлен он говорит, я не хочу быть в этой стране. З гордістю, хоча зі сльозами, схвалила вибір сина Оксана Скоропанюк. Вони із Косова Івано-Франківської області. Каже, чим ближче до західних кордонів, тим більше хибного самозаспокоєння. «Моя хата не з краю», – заявив її син, і нині він склав присягу курсанта Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, які його однолітки-однодумці з усієї України. І батьки цих дітей, і вони самі вірять в державу, бо довіряють їй найцінніше. Проте держава через бюрократичну тяганину чиновників вже 15 років не може визначитися із долею цього освітнього закладу. У нас закінчилася оренда на 10 років, приміщень, в яких ми живемо. Потім була оренда на 3 роки, на слідуючий рік закінчується. І ліцей просто не знає, де він буде завтра. Якщо б Міністерство оборони порахувало, чи потрібні їм такі заклади, якщо б порахували, чи потрібно їм скільки приміщень і щось передало нам, то це питання було б вирішено. Але, на жаль, так часто міняється керівництво, що не встигають нічого зробити. За 15 років, стільки існує в Кам'янці військовий ліцей, заклад дав старт майже 2000 кадровим військовим та правоохоронцям. Курсанти не мають ніяких законодавчо утверджених привілеїв при вступі до вишу. Проте репутація військового ліцею – найкраща рекомендація абітурієнту. Є неписаний такий закон, приймальна комісія, я його знаю у всіх навчальних закладах. Якщо це поступає ліцеїст, його вже можна сказати, що зарахують, тому що ліцеїст, якщо за 2 роки він відвчився тут в ліцеї і звідси не написав заяву, не покинув ліцей, до кінця дійшов, і ще після цього ліцею виявив бажання навчатися в навчальному закладі вищому, це вже настоящий курсант майбутній, його зараховують і приймають. Любов Тімкова, Михайло Габрух для інформаційного випуску з Кам'янця-Подільського.